Друзі, усім привіт! Сьогодні ми ще на один день ближче до нашого свята і відкриваємо ще одну коробочку нашого адвент-календаря. Отже, що ж там є сьогодні? Давайте разом подивимось. Знаєте, що то є? Ага, це моток. Ось такого. Тільки подивіться, яка краса. Друзі, це є поліефірний шнур без серцевини, як я відчуваю. Буває з серцевиною, він трошки такий кремезний, а буває без серцевини. Ось такий моток. Скільки ж там метрів, цікаво. Значить, всього тут, як я бачу, ще два моточки, значить, три моточки. От, такий цікавий колір. Дуже давно хочу спробувати зв'язати килим із таких ниток. От, ну тут вистачить хіба що на спробу. Хіба що спробувати зв'язати. Так, я собі гадаю. Друзі, значить, я виставлю наприкінці відео варіанти, що можна зв'язати з таких ниток і чого би мені хотілося спробувати. Також, якщо я встигну щось зв'язати саме з цих ниток до публікації цього відео, то в описі залишу посилання на майстер-класи вже мої безкоштовні. Всім дякую за увагу, дякую за вашу доброту і підтримку. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па! Thank you.